This is a bush of red currant. Це кущ червоної смородини. Red currant is sour. Червона смородина кисла. There is no red currant in this jam. У цьому джемі немає червоної смородини. Nick doesn't like red currant. Нік не любить червону смородину. Do you like red currant? Ти любиш червону смородину?